Вінниці я сьогодні дійсно перебуваю з робочим візитом. Рішенням депутатської фракції «Батьківщина» мене закріплено як народного депутата за Вінницькою областю. І відповідно це є мій обов'язок в тиждень, коли відбувається робота у виборчих округах, а це зараз такий тиждень, перебувати в тих областях, за якими я закріплений. Крім Вінницької області, я ще також закріплений за Волинською та Закарпатською областями. Що стосується сьогоднішньої мети мого візиту, то однією із задач, чому я приїхав, це була участь в роботі Вінницької міської ради. Я потрапив на засідання, мав виступ. І основна тема, про яку ми говорили, це питання того, яким чином органи місцевого самоврядування можуть вирішувати питання встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги і встановлення відповідних нормативів. Ви знаєте, що фракція «Батьківщина», коли були підняті в 6 разів ціна на газ для населення, а це відразу вплинуло на всі комунальні тарифи, так от, фракція «Батьківщина» провела дуже серйозну аналітичну роботу. Причому це не голослівні заяви, це не дуті чи намальовані цифри, це серйозна аналітика, яка була здійснена найкращими фахівцями у сфері енергетики, у сфері житлово-комунального господарства. Це група юристів, група фінансистів, які дуже детально проаналізували, які мають бути в Україні встановлені справедливі тарифи. Що в нас взагалі відбувалося впродовж цих років незалежності і чому в нас склалася така ситуація? У будь-якій країні світу ціна, на, особливо на газ, є політичною. Є країни, де взагалі для населення газ, наприклад, надають безкоштовно. Така країна, як Туркменістан. Є країни, в яких нафта для населення безкоштовна, як Саудівська Аравія. Але є країни, в яких видобувається достатньо газу, як Україна, і при цьому населення впродовж багатьох років платило низьку ціну, але при цьому народ не здійснював контроль, а чи правильно встановлені нормативи споживання тих чи інших енергоресурсів. І склалася в нас така в Україні абсолютно дика ситуація, яку тільки зараз ми, так би мовити, детально проаналізували, що, скажімо, норматив для споживання тепла для населення в Україні встановлений був на рівні, як встановлено, наприклад, в Росії, в Якутії. Хіба можна порівняти морози Якутії із кліматичною зоною, в якій є Україна? Очевидно, що не можна. Це один момент. Другий момент. Ми проаналізували, що в різних областях України, знову ж таки, норматив споживання тепла встановлений по-різному. Найнижчий цей норматив для тих громадян, які проживають в будівлях, де не встановлені лічильники, найнижчий встановлений у Львові. Це 0,0128 гігакалорій на 1 метр квадратний. Але є в нас області, де такий норматив встановлений вдвічі більше, а навіть в 2,5 рази. Це одна складова. І в цьому компоненті нам вдалося вже досягти дуже конкретних результатів. Зокрема, після того, як фракція «Батьківщина» підняла це питання, і ви знаєте, на яку критику після цього ми наразилися, мало не до того, що ми, значить, рука Кремля, там, чи ще якісь нісенітності видумували, але не змогли це проігнорувати. Уряд. І врешті-решт НКРЕ уже на цей момент вдвічі, у зв'язку з нашими заявами, за нашим наполяганням, знизило норматив споживання тепла для населення вдвічі. Якщо громадяни України порівняють платіжки, які вони отримали за травень місяць, із тими платіжками, які вони отримають у червні місяці, то ціна вже в них буде меншою в червні. Це наша конкретна робота. Інше питання – це питання ціни на газ. Знову ж таки, ви знаєте, що ціну на газ для населення встановили у розмірі 7188 гривень за 1000 кубометрів газу. Якщо подивитися навіть за скільки сьогодні Україна купляє супердорогий газ в Росії, яка розв'язала війну проти України, ми купляємо за ціною 248 доларів за 1000 кубометрів.
Так от я вам хочу сказати, що 7188 за сьогоднішнім курсом – це є $342. Тобто майже на $100 громадяни України платять дорожче за газ, аніж ми його купляємо супердорогий в Росії. Це якщо врахувати, що ми тільки російським газом будемо опалювати оселі для українців. При цьому, якщо подивитися баланс газу в Україні, то виглядає ситуація таким чином, що українського газу, враховуючи, що в нас зменшилася кількість абонентів, споживачів газу, я маю на увазі Крим, який окупований, частина Донецької і Луганської областей, які окуповані, і над якими Україна не має контролю. Так от у нас зменшилася кількість абонентів, які споживають газ. Тому того газу, який Україна видобуває, практично мало би вистачати для громадян. Яка ціна мала би бути справедливою? Ми порахували той газ, який видобуває «Укргазвидобування», державний газ, який мав іти без 100% для населення, і той газ, який видобувають приватні контори, теж українського видобутку. За умови врахування нашої пропозиції про скасування ренти у 70%, яка зараз встановлена і яку платять, газ для населення, справедлива ціна, мав би коштувати 1358 гривень 28 копійок. Це пораховано експертами, не мною. Експертами, які на цьому розбирають. Не 7188, а 1358. Чи можна це зробити? Так, це можна зробити. Що для цього потрібно? Для цього потрібно прийняти кілька законів, які ми, до речі, розробили і подали. Перший з них – це внесення змін до Податкового кодексу і скасування 70% ренти. А що натомість ми пропонуємо, щоб відбулося? Ми пропонуємо, щоб на законодавчому рівні, це інший закон, який ми також зареєстрували, ті приватники, які видобувають газ, укладали в обов'язковому порядку договори про спільну діяльність з українськими державними підприємствами, зокрема з Нафтогазом. У результаті цих договорів про спільну діяльність справедливо було би, якби вони 50% видобутого газу забирали для себе і потім його продавали за тою ціною ринковою, якою вони вважають за потрібне, підприємством, наприклад. А 50% газу, який вони видобувають, віддавали державі, який держава за ціною справедливою продавала би для населення. Ось це наша пропозиція. При таких умовах, і враховуючи цей газ, в балансі повністю вистачатиме цього газу для того, щоб забезпечувати громадян України. І мені здається, що такий підхід був би правильний, тому що відповідно до Конституції усі надра належать народу України. Народ є власником того, що землі, і того, що є під землею. Ми розуміємо, що те, що під землею видобути, потрібно певні затрати. Людські, матеріальні, на розвідку і так далі, і так далі. Саме тому 50% – це компенсація за те, що приватники вклалися. Такі. Хоча я вам скажу, що більшість із них, насправді, вже взяли готові, розвідані скважини, просто на них сіли, не вклавши жодної копійки, і просто знімають ціну, стрижуть Україну і український народ. Тобто це, так би мовити, такі наші законодавчі новації, законодавчі пропозиції, які ми хочемо, щоб були ухвалені у Верховній Раді, і наполягаємо на цьому. І я вважаю, що це ми здатні зробити. Я запропонував нас під час сесії Вінницької міської ради, що була створена в місті Вінниця робоча група, завданням якої буде перевірка нормативів споживання тепла для населення. Ці нормативи споживання, як я вже сказав, повинні були встановлені бути в Україні одинакові в усіх містах, областях і так далі. Тому що Україна знаходиться в одній кліматичній зоні. І якщо б були встановлені одинакові норми споживання на найнижчому рівні, який встановлений, я вже казав, у Львові, 0,0128 гігакалорії на метр квадратний, тоді приблизно удвічі знизилися б тарифи для населення по всій Україні. Секретар міської ради пообіцяв, що цю пропозицію є цікавою, вони розглянуть,
цю пропозицію. І очевидно, що така робоча група у Вінниці може бути утворена для того, щоб зараз вирішити це питання. Більше того, хочу вам сказати, що відповідна робоча група працювала і в Верховній Раді України, вона була створена, ми пропонували, щоб це було ТСК, але врешті-решт за пропозицією голови Верховної Ради була утворена така робоча група. Що ця робоча група встановила? Вона вибрала в себе представників усіх депутатських фракцій і груп, які є в парламенті. Так от, ця робоча група встановила, я тут навіть собі дозволю зацитувати, висновок узагальнюючої робочої групи. Встановлення цін тарифів на природний газ та пов'язані з його споживанням комунальні послуги відбулося без належного обґрунтування. Невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів, а роздрібні ціни на природний газ, що використовуються для потреб населення, затверджені постановою НКРЄ номер 583 від 3.3.15 року, потребують негайного перегляду. Оце висновок робочої групи. Тому, погоджуючись з цим висновком, він базувався, відверто скажемо, в великій мірі на тих матеріалах, які надала фракція «Батьківщина», тому що в нас проведена була повністю вся аналітична робота. Ми вважаємо, що це має відбутися в найближчий час. І я вам скажу, що уряд хоче цього чи не хоче, але змушений буде це зробити. За даними Держстату, на сьогоднішній день ми маємо більше 60% інфляції. Офіційної, офіційно підтвердженої. Реальна інфляція вища. У нас падіння валового внутрішнього продукту. З об'єктивних причин, але багато в чому і суб'єктивних причин з бездіяльності. Так от, фракція «Батьківщина» вважає, що в цих умовах, які склалися, враховуючи ці непосильні комунальні тарифи, які встановила для населення, очевидно, що має відбутися не 1 грудня індексація, як це заплановано в бюджеті, а має відбутися вже зараз, у червні місяці. І я вважаю, що парламент повинен таке рішення ухвалити. Причому ця інфляція, ця індексація повинна врахувати рівень інфляції, повинен врахувати ті тарифи, які встановлені для населення, і повинен врахувати в тому числі і перегляд прожиткового мінімуму. Подивіться прожитковий мінімум і подивіться, що поки що за цей прожитковий мінімум мала би собі купити людина. Вона реально цього купити не може і третини від того, що сьогодні передбачено нормативними документами. Тому потребує перегляду прожиткового мінімуму, і це потягне за собою зміну всіх соціальних стандартів. Мені здається, що держава в сьогоднішніх умовах це здатна зробити. Ми порахували і показали, де можна взяти ресурси для того, щоб перекрити всі видатки додаткові, які будуть для бюджету. Ну і більше того, вчора ми почули цифру про те, що виявляється, український бюджет ще більше профіцитний, ніж був. На 8 мільярдів гривень ми маємо профіцитний бюджет, а в нас пройшло ще не повні півроку. Тому очевидно, що є всі підстави говорити для того, що в таких умовах кошти, які накопичувалися на єдиному казначейському рахунку, і кошти, які перевищують доходи над видатками, могли би бути спрямовані для того, щоб їх отримали громадяни. А це, в свою чергу, пожвавить українську економіку. Бо якщо громадяни не матимуть коштів, якщо не буде купівельної спроможності, то в першу чергу від цього помре малий бізнес, який не здатен буде нічого продати. А помре малий бізнес, помруть і робочі місця. І це стає замкнутий цикл. Тому очевидно, що в таких умовах громадяни повинні підвищити свою купівельну спроможність, повинні мати хоч можливість елементарно вижити, а держава на ті речі, які вона встановлює політичну ціну, повинна її встановлювати справедливо.